Отже, Василь Гончаров, керівник фракції ВО «Батьківщина» в Сумській міській раді. Ваша фракція – одна з найбільших у сумському парламенті. Що ви скажете про роботу вашої фракції в законодавчому полі і виконання наказів виборців? Наскільки ваша робота ефективна для сумчан? Рік роботи в Сумській міській раді пройшов доволі вдало, тому що ті програмні засади, які ми ставили перед собою, були виконані майже по всім пунктам. Депутатські кошти депутатів від нашої фракції вкладалися в більшості своїй на підтримку дитячих навчальних закладів, шкіл, на допомогу громадянам міста Суми. Зачастую звертались малозабезпечені сім'ї або конкретні люди, і депутати нашої фракції не відмовляли, а постійно допомагали таким людям. Часто звертались люди за допомогою по ремонту покрівлі, внутрі будинкових мереж. І тут ми не стояли осторонь, завжди по мірі можливості допомагали нашим мешканцям. От я недавно був на добровольній, де опікується наш депутат Вігера багатьма питаннями, починаючи від ремонту доріг і закінчують ремонтом школи. Зараз ведеться інтенсивна робота по утепленню школи. І на слідуючий рік замінена система опалення, вікна поміняли, і ведеться утеплення фасаду школи. Велика робота проведена по школі 22-й, що стосується розвитку цього мікрорайону. Два джерельця, дитячий садок на Курський є такий, на Хімгородки, Хімгородок, Серпнева вулиця, по-моєму, там теж збудували новий дитячий садок. Напевно, ви, як ніхто, знаєте, скільки проблем є у місті Суми, на які нарікають ваші виборці. Це і поганий стан доріг, це і складний стан житлово-комунального господарства, це і дахи, це і ліфти. Власне, є нарікання на транспорт, на стан водомереж. Багато підприємств комунальних, які опікуються цими питаннями, очолюють представники вашої політичної сили. Наскільки ефективно вони працюють і наскільки вдало вирішують питання, які важливі для життя нашого міста? Для комунальних підприємств дуже важко вирішити всі питання, ті, що накопичувалися роками. І ми спільними зусиллями робимо все для того, щоб підтримувати комунальні підприємства, наприклад, такі як «Шляхрембуд». Було закуплено нову техніку, сміттєприбиральну, снігоуборочну техніку. І також ми підтримували асфальтний завод. Немало важливо, що построїли новий, закупили новий асфальтний завод, який дає можливість значно підвищити якість ремонтування доріг, а також значно збільшити об'єм виконання робіт. Що стосується міськводоканалу, то більше 6 мільйонів гривень було виділено на підтримку міськводоканалу, а також ще десь 1,5 мільйона, по-моєму, було дано позику на придбання труб, щоб більш оперативно виконувати ремонтні роботи. Ми всіляко сприяємо тому, щоб міськводоканал не був таким міським або ємким. І керівник водоканалу, прогресивна людина Сагач Анатолій Григорович, всіляко залучає, інвестиції і допомогу зі сторони міської ради. І думаю, буде в ближайший час буде
розроблена програма там по оновленню обладнання і заміни енергоємких там електродвигунів на нові, більш прогресивні. Що стосується транспорту, то ми, фракція ВО «Батьківщини» в Сумській міській раді завжди підтримувала розвиток комунального транспорту і на всі запити, ті, що стосуються розвитку комунального електротранспорту, завжди звертаємо увагу і всіляко сприяємо розвитку комунального електротранспорту. По освітленню дуже провели велику, можна сказати, роботу. І можу привести не декілька прикладів, що стосується освітлення от, на вулиці Веретенівській, Прокоф'єва, Ромінська. Зараз закінчують роботи по вулиці Праці. 1,5 мільйона виділено на освітлення Фрунзенського мікрорайону, так можна сказати. І вулиця Ремеснича, вулиця Металургів, частково Горького. Зараз ведуться роботи, будуть освітлені, і освітлені дуже гарно. Вже люди вчора телефонували і благодарили, можна, і дякували за те, що вулиці освітлені, або підходи до домів освітлені. 9, 10, 12 мікрорайон, там теж ведуться роботи по освітленню вулиць. Так що, що стосується освітлення, роботи ведеться, і в подальшому є також плани по освітленню всіх мікрорайонів в місті. Василь Миколаївич, наскільки ініціативи і проєкти рішень вашої фракції підтримують депутати, колеги з інших фракцій? Буває таке, що за ваші ініціативи колеги не голосують? В більшості випадків колеги підтримують наші ініціативи за виключенням політичних деяких питань, коли стосується там звернень до Верховної Ради, там президента. Тут буває, не всі підтримують, а так всі взагалі підтримують. На мій погляд, більше тут господарська діяльність повинна бути на першому місці, а політичні питання – це другорядне. Тому я рахую, що господарська діяльність, та, що стосується добробуту наших мешканців, це на першому плані. І особливо от стосується питань, коли зупинився десь ліфт. Для багатьох людей це трагедія, і вони всіляко, спілкуючись з депутатом, стараються, щоб пошвидше відремонтували ліфт, тому що для мамочок з колясками, для людей похилого віку це, можна сказати, біда. І тому отут ми повинні всі згуртуватись і допомагати людям у таких напрямках. Ну і то, що стосується ремонту житлового фонду, наприклад, ремонту дахів, ремонту підвальних приміщень, де водопостачання, водовідведення в жахливому стані. Тому отут ми повинні об'єднуватись і всіляко допомагати людям. Представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Лисенко, він є і головою обласної організації цієї політичної сили, і мером міста вже вдруге його обрали сумчани. Наскільки ініціативи сумського міського голови ви вважаєте корисними, доцільними і такими, що сприяють розвитку Сум? Я думаю, що всім мешканцям міста відомо, да і видно, що міський голова працює доволі ефективно і старається вирішити всі проблеми містян міста Суми, але не все вдається вирішити швидко. І міський голова у нас доволі добра, можна сказати, людина, яка, коли прийдуть люди на прийом, то він обов'язково обіцяє, що ми зробимо, але є один недолік у міського голови, що треба вказувати дату, коли зробимо. Ми зробимо, але дату, коли не вказуєш, то дуже важко потім людям пояснити, вони поняли, що сьогодні прийшли, завтра буде зроблено. І отут є один недолік. Але взагалі роботу міського голови вважаю дуже ефективною.
і всі ініціативи, що стосуються розвитку комунального транспорту, ремонту внутрідворових дорог, ремонту центральних вулиць, шляхопроводів, ремонту, можна сказати, комунального господарства, що стосується водопостачання, водовідведення, ми підтримуємо. І ще от зараз на часі ініціатива розглядається по сміттєпереробному підприємству або сміттєзжигаючому підприємству, тому і в цій частині ми будемо підтримувати міського голову. У нас досить багато проблем в місті, які потребують негайного вирішення. Тому для того у нас і є виконавчий комітет на чолі з міським головою, до яких частіше всього звертаються люди з проханням вирішити ту чи іншу проблему. І тому ми, депутати міської ради, довірили вирішення проблеми міському голові разом з виконавчим комітетом. Тому критикувати тут не завжди доречно. Ваші колеги, депутати з фракції «Опозиційного блоку», вважають, що міський бюджет міста Суми керується вручну. А на ваш погляд, наскільки ефективно і правильно використовується міський бюджет? Я вважаю, що міський бюджет ми затверджуємо прозоро, і ні в кого з депутатів не може бути сумніву, що десь хтось там під килина вирішує питання по розподілу міського бюджету. Це інформація доступна не тільки депутатам, але і всій міській громаді, і експертам, які сьогодні контролюють розподіл міського бюджету. Але життя вносить іноді корективи до тих рішень, які ми приймаємо, тому що от виділили якісь кошти на ремонт прибудинкової там території внутрішньодворових дорог. І по ходу виконання робіт треба виділити там додаткові кошти в зв'язку з тим, що дорожчують матеріали, підвищуються ціни. І тому іноді заплановані надалі роботи по виконанню таких об'єктів не завжди виконуються. І тут ясно, що будуть претензії від депутатів, які на округах на своїх обіцяли, що буде виконана робота там по якимось направленням роботи. Це і у мене такі випадки були, коли я розказував, що в цьому році буде зроблено, але переносилась робота на слідуючий рік. Ну і доходила черга на слідуючий рік до виконання цих робіт. Тому міський бюджет зараз, можна сказати, збалансований, але хотілося б, щоб в міському бюджеті на виконання робіт, то, що стосується ремонту доріг, ремонту жилого фонду, хотілося б, щоб грошей було побільше і об'єми робіт ми виконували ще більше. Наступного року із бюджету міста Сум буде вилучена певна частина коштів, якщо я не помиляюсь, це близько 100 мільйонів гривень, так звана реверсна дотація, яка вилучається в бюджет державний. Ну, як на мою думку, це несправедливо, а що ви скажете з приводу того, в чому ми будемо економити і взагалі як наповнювати бюджет, за рахунок яких саме джерел надходжень? То, що стосується вилучення з міського бюджету, тут є проблема яка. До цього ми недавно розглядали бюджет, до цього вилучали з міського бюджету 50% реверсної, так називаємо, дотації. Сьогодні ставлять завдання 80%. Ну, ще 50% якось сприймалось, а 80% це вже важкувато для міської громади, коли отакі. Да, несправедливо, да. Тому ми зараз якось відстоюємо позицію, що до 50 це ще допустимо, але вже як більше 50, дуже накладно для міського бюджету. Плюс тому ще питання ж тут по медичній субвенції, там
держава ж перекладує на міський бюджет і свої зобов'язання ті, що держава повинна виконувати. Ну, наприклад, стосується це перевезення пільгової категорії громадян, ми відшкодовуємо сьогодні КП «Електротранс» за перевезення льготної категорії громадян. Також стосується от тих же навчально-професійних ПТУ, прораховували фахівці деякі економічні, що як така політика буде і далі продовжуватися до 2020 року, у нас по нулям буде бюджет, ноль для розвитку. Ми змушені будемо зменшувати суму на ремонт доріг, ремонт дахів, там ще освітлення міста. На наступний рік ми плануємо продовжити роботу по благоустрою місця. Ну, що стосується ремонту внутрішньобудинкових доріг, що стосується дитячих майданчиків, ми в цьому році встановили по два дитячих майданчика на, можна сказати, на кожному окрузі. Також значну увагу приділяли ремонту шкіл і дошкільних навчальних закладів. Я думаю, продовжимо цю практику і на наступний рік. І також ми на наступний рік плануємо ще там провести деяку роботу по освітленню міста. Ну, далі будемо планувати роботу по збільшенню об'єму виконання робіт по центральним дорогам. Ну і по транспорту, я думаю, не залишимо без розгляду питання. Якщо все буде гаразд, то плануємо надалі закупати нові тролейбуси, автобуси для того, щоб мешканці міста Суми комфортно почували себе при переміщенні з одного місця на друге. Євродвори будуть обов'язково включені в нашу програму, але який об'єм ми зможемо виконати тут, ще у нас велике питання, все залежить від того, який бюджет буде. Василь Миколайович, ми з вами розмовляємо майже напередодні Дня працівників місцевого самоврядування. Наскільки ви вважаєте реальним і ефективним місцеве самоврядування в Сумах? З кожним роком покращується робота органів місцевого самоврядування, хоча питань все більше і більше у людей. Кажуть, чим більше робиш, тим більше у людей запроси. Тому я хотів би побажати всім робітникам місцевого самоврядування терпіння і, можна сказати, з поніманням відноситись до тих питань, які люди задають іноді в непопулярній формі, зі злобою, але треба набратись терпіння і з повагою відноситись до громадян міста Суми, даби покращити їх життя. Депутати Сумської міської ради від фракції ВО «Батьківщини» будуть всіляко сприяти поліпшенню умов життя нашим громадянам, щоб наші люди жили в комфортному місті і найголовніше, щоб під чистим, мирним небом.